Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас цікавий гость Ніна Єрьоміна, начальник управління освіти, науки Славутичської міської ради. З нею ми спілкуємося, мабуть, останній раз півроку, хоча як спілкуємося. Ні, зустрічаємося, розмовляємо, ну, ось на такій зустрічі з великим інтерв'ю. Ти у нас півроку не була. Як там в освіті? Освіта добре, буде ще краще. Я розумію, палац – це радісно. Китайці мають таке прислів'я, не дай Бог жити в епоху змін. А зараз і реформи, зміни, а ще й війна, і тобі не позазриш. Епоха змін, епоха реформ. Ось на цю тему ми з тобою і порозмовляємо сьогодні. Зараз переді мною таблиця. Вона і перед тобою є. Крок один. Крок один, 2023-2024. Ну, давай її коротко прокоментуємо. Це плани на цю осінь, я так розумію. Так. Доброго здоров'я, славутичани, слава Україні. Знаєте, хочу розпочати нашу розмову. Олександре, пам'ятаєте ось цю картинку, яка гуляла в інтернеті? Хочете змін, да? Питає да, оратор. Так, всі піднімають руку. Потім, а хто хоче змінюватись? І подивіться картинку, да? Ми опускаємо голови. Ось це саме, зараз, я так ось це саме відбувається з нами. З нами, з нами. Можливо, навіть не тільки славутчанами, а українцями. Ну, великі зміни, да. Великі зміни. І освіта, звичайно, не повинна стояти осторонь. Не повинна. Тому що ще тільки спочатку, ви пам'ятаєте, в серпні 22-го року, ось тут на цьому місці я говорила, що зміни неминучі. І це в тому аспекті, що держава Україна, в якій ми знаходимося, живемо і любимо її, а Славутич – це Україна, говорить про те, що система освіти, структура системи освіти в країні змінена. І ми повинні робити ці кроки для того, щоб в 27-му році прийти з такими результатами. Що управління освіти спільно з керівниками закладів освіти із серпня 22-го року. На той момент керівники закладів освіти підтримували. І вони розуміли, та й розуміють зараз, що ця реформа, ці кроки потрібні. Ми про неї говоримо вже, уявіть собі, з 2018 року. І ніяк не можемо зрушити з місця хоч на крок. Тому ми командою підготували ці кроки, пропонуємо їх, і якщо прийме рішення засновник, ми беремо на себе відповідальність по її реалізації. Це що важливо знати. Ну, давай нагадаємо ці кроки, ну, коротко. Во що превращаються наші школи? Що з них буде восени, ну, як ви плануєте? Наразі, відповідно до чинного законодавства, закладів загальної середньої освіти нема. Повинна бути початкова школа, повинна бути гімназія, повинен бути ліцей. Нова українська школа, концепція нової української школи, урядом затверджена в грудні 2016 року. Тобто, я додаткове питання, це не славутичське ноу-хау, а це, ну, та ініціатива Міністерства освіти, яка запланована ще, ну, так, давно. Так, це не наше ноу-хау. Це ось я вже сказала, що уряд концепцію розробив 20 і затвердив у грудні 2016 року. Закон України новий про освіту прийнятий у 2017 році. Закон України про повну загальну середню освіту прийнятий у 2020 році. І це законна база змін, які ми повинні і використовуємо ось у цьому, у цих наших кроках. Відповідно до всіх цих законних актів, що ми пропонуємо? Всі заклади загальної середньої освіти, перша, третя, четверта, перейменовуємо в ліцеї. Початкова школа це друга школа. Окремо розкажу про початкову школу, історію взагалі всю. І ліцей
наш ліцей залишається таким, як був до 2017 року, поки не вступить в силу ота нова реформа з 1 вересня. В цій структурі, в нашій, от по першому кроку, всі початкові, всі першачки йдуть в початкову школу. А заклади 1, 3, 4 школи є в структурі 2, 11. Тому що перші ж пішли в другу школу, так? Другі 11. І розумієте, на цьому етапі всі заклади загальної середньої освіти, і це важливо було для нас, нашої концепції, щоб вони були в однакових умовах, створені рівні умови і можливості для того, щоб вони розвивалися далі. Так? Ми не говоримо про заклад загальної середньої освіти номер 2, тому що він же ж початкова школа, апріорі він ну, не в цій грі, так? І заклад ліцей, Славутицький ліцей, тому що він теж, мета його створення інша. А от про заклади загальної середньої освіти номер 1, 3, 4 ми мали дуже величезний такий, знаєте, бажання, щоб всі були в однакових умовах. І тому що, правда, створюється конкурентне середовище. І від цього, як колектив запрацює, що запропонує, які нові освітні послуги запропонує, так і буде рухатись далі. І поетапно в кожному році у них не буде 3-го класу, 4-го, і через 3 рочки ми приходимо до того, що ці заклади освіти вивільняють початкову школу, у них немає початкової школи, і в них є гімназія 5-9. 5-9, це крок номер 5, таблиця крок номер 5. І до того ми доходимо, через 4 рочки в нас з'являється в місті початкова школа, з'являються ліцей, з'являються гімназії. На той період, звичайно, не буде стільки дітей, щоб ми утримували 3 гімназії. Ми говоримо про те, що ми там будемо готові до того, щоб закрити. Закрити. Да, або об'єднати гімназії, вибачте. І створити на базі якого закладу освіти Н профільну освіту. От той ліцей, професійний ліцей. Це для тих, хто не поступить у ліцей основний, Славутицький, так? Так, і уже зараз над цим треба працювати. Про початкову школу. Ми розмову ведемо з 2018 року. Відтоді, коли почав діяти отой новий закон про освіту, і що він говорить про те, що ось такі структурні підрозділи будуть, щоб повна загальна середня освіта, да, і там початкова школа. Влада, держава визначились, що такою школою в місті Славутичі 6 років назад буде загальноосвітній заклад номер 2. А вклали гроші, да, в модернізацію, в ремонти. Наразі є неймовірно класне освітнє середовище, Олександре, ви бачили. Да. Так? Саме для такої категорії дітей. І тут навіть не це головне, а тут головне зміст і філософія тої нової української школи, який колектив випрацьовував цю концепцію свою і вже може запропонувати діткам. Це, знаєте, філософія, да, і зміст – це зараз про оце відео з скакалкою, так, яке зараз. Дівчинка з скакалкою. Да, дівчинка з скакалкою. Це про це. Це філософія нової української школи. Вона от проти такого, такої совковості і ейджизму, да? І саме така філософія нової української школи. Ось про це друга школа. Але і бабки ж є. Але бабки є. Ну, на жаль, вони навіть помолодшали. Да. Але я думаю, що і ми, управління освіти, так, підтримуємо державницьку позицію, підтримуємо владу, яка сказала, що друга школа. І так, мене
звинувачують, навіть мене особисто звинувачують в тому, що я, знаєте, якось так нав'язую другу школу. Так, я кажу, що там зроблено все, там витрачено 50 мільйонів гривень. В кінці кінців вони повинні запрацювати на наших діток. Ну, до речі, треба сказати, що ці гроші вкладувала, коли Ніна Єрьовіна була ще директором Палацу дітей та молоді. Тому вона не могла так от, як би, зарані так продумати цей хід. Це було продумано зарані до цього. Ну так, ну і це дуже би хотілося, щоб зрозуміли всі ті, хто хочуть чути, всі ті, хто підтримують наші зміни, зміни, які пропонує влада. Звичайно, будуть незгодні, хто просто владу не підтримує. Тут дуже важливо, щоб ми розуміли, що якщо ми з 1 вересня 23-го року нічого не зробимо, нічого не будемо, послухаємо їх і скажемо, нічого не робимо, окей. В 27-му році вони нам скажуть, а що ж ви, влада, сиділи і нічого не робили? А чому ж ми прийшли і в 27-му році тепер нам так різко треба все там буде змінювати? Треба ламати, я так розумію. Так, а тоді там теж буде конкретно, тут покроково, поетапно, і ми можемо регулювати, втручатися в процес, розуміти, щось змінювати потихеньку. Це, мабуть, відповідь зразу на запитання, яке існує, чи не варто нам поспішати, закінчується в 2027-го, не треба біжати поперед перевозу, давайте почекаємо, це ж таке точка зору є. Так, і така точка зору, вона в більшості. Вона в більшості. Знаєте, от а про тому, ОТО, тому, не чіпайте, знаєте, не чіпайте мене, угу. Да, не чіпайте. Все добре, змінюватись треба, всі навколо, але тільки не мене, не чіпайте. Та мені 2 роки до пенсії, то почекайте трошки. Та ні, ну не можемо чекати. Ми не можемо, тому що, дивіться, в нас якраз 4 роки до цього 2027 року. І ми крок за кроком, поетапно, поступово, виважено приходимо до того, що нам потрібно. Так, якраз посчитав, що через 4 роки якраз і буде гімназія, і буде така, ну, вона естественним образом, так скажемо, плавний переход гімназії всіх. Да. Але не всім подобається це просто рухатись, просто рух, да. Невеличкий, маленький отакий крок. І спільнота, не готова до цього руху. Ну, дивись, ще є таке запитання, може це невчасно, війна в країні, ви зараз тут займаєтесь якимось реконструкцією школ, тут і так тяжко, тут і так сирени воють, діти там займаються, може невчасно? Я розумію, але все цивілізоване людство і українці, ми, нормальні цивілізовані українці, домовились, що не на часі, це маніпуляція, пряма маніпуляція, щоби нічого не робити. Ми, управління, і я особисто так вважаю, тому що на часі все, на часі кожен крок. Ми, як нація, тільки народилися 9 місяців назад, справжня нація, і ми повинні йти. І ми повинні, знаєте, як та дитина маленька, вона для неї все важливо. Подих кожен, ковток повітря кожного. Да? От вона народилася, вона кричить, вона не вміє дихати, в неї легені ще погано працюють. Да? А тоді оцей кожен ковточок, кожен такий, він є поштовхом до того, щоб дитинка крок за кроком розвивалася і росла. І тому все важливо. Кожен крок важливий. І зупинятися, і стояти на місці – оце не на часі. З вашої точки зору, треба робити ці кроки, навіть якщо ви не хочете, я до батьків звертаюся, що раді дитини це, зробити це раді дитини. Ну, я не знаю, як можна не хотіти дитині кращого. Ну, як не хотіти? Ну, у другій школі створені класні умови для того, щоб такі дітки там були. Ну, не створені такі умови в третій школі, не створені такі умови в четвертій школі і в першій школі. Ну, не ображайтеся, колеги, ну це ж так.
Ще одне запитання від телеглядачів, може воно буде для тебе неприємно, але може бути ще як крок закрити якусь школу? Це теж якоби з економії гроші. Ну, я пам'ятаю, що я, коли я був депутатом, досить активно обговорювалось, коли було зниження народжуваності у Славутичі, що треба закрити одну школу, бо забагато шкіл. Ми прекрасно це розуміємо, да? І знову ж це обговорюємо вже, ого-го, ви сказали. І на сьогоднішній день є і такий варіант. Є і такий варіант. Але управління освіти, за що, вам чесно скажу, депутати вцепилися за цей проект, за цей варіант. На сесії ви знаєте, слухав, да? Да, було це запитання. От. Управління освіти пропонує відтермінувати цей варіант. І зараз поясню, чому. Чому цей варіант існує? Тому що заклади освіти зі своїми проектними потужностями, зі своїми ліцензійними умовами, які є, ми заповнені на 44,7%. Так? У нас половини навіть не заповнено. І ми запросто розуміємо, що ми всі, якщо ми об'єднаємо якісь заклади, ми всі помістимося, як говорити. Да, так? Ви навіть на 100 не вийдете. Але ж давайте бути знову такими реалістами. Ну, добре, закриємо. Так? Добре, ми навіть порахували, що це плюс-мінус 6 мільйонів гривень економії бюджету. Але ж чим ми її зараз наповнимо? Який зміст внесемо туди? А в нас є рішення. В нас є, що якщо ми ось покроково дійдемо до гімназії, пам'ятаєте, Олександр? До гімназії року, да. Так. І ось на цьому етапі ми можемо це вже зробити, якщо ми запрацюємо над тим плідно, наразі вже зараз, щоб створювати професійний ліцей. От як ми будемо готові заповнити оцей весь простір професійним ліцеєм, тоді ми можемо говорити, що ми можемо закривати один заклад освіти. Тобто він буде перепрофільований? Ні, ніякі не перепрофільований. Це буде з самого початку. З самого початку. Нова юридична особа, особа, так, да? Так, як вони повинні бути. І ліцей академічний. Це ліцей академічний, це той, який готує діток до дальшого навчання в університетах, у вишах. Так, це наш ліцей Славутицький. Він таким буде. Тим самим ви відповіли на наступне запитання. Давайте заглянемо на 27-й рік. Підсумуємо от двіж. Випускники, які будуть тільки в ліцеї, тобто дев'ятикласники, які в 2026 році не поступять у ліцей, от вони зможуть піти у цей заклад. Я так розумію. Так, славутичане, що ще хочу трошечки вам пояснити? Що наразі ми маємо нового міністра. Угу. Так, Остена. А він не відмінить все це? Я думаю, що він підтверджує те, що він продовжує впровадження нової української школи. І зараз уже говорить над тим, що найближчим часом ми отримуємо державні стандарти професійної освіти. Якщо тільки буде державний стандарт, ми з ними знайомимось і працюємо над тим, щоб відкрити професійний ліцей. Так? От. І він продовжує цю концепцію, мало того, підтримує, і ми хочемо бути в перших рядах цього всього, так, не в останніх. Те, що нам пропонують опоненти, те, що нам пропонують критикани, да? Ні, ми хочемо бути отут якраз такими новаторами в цьому, так. І будемо надіятися, що все в нас вийде, хоча дуже непросто, да? Дуже непросто. І ті діти, дев'ятикласники, які будуть писати ЗНО, вони не вступлять в ліцей академічний для продовження далі, да, науково-дослідницького і так далі, до вступу в університет, то ми їм будемо пропонувати наш так, професійний ліцей з таким вибором професій. А які професії ми
вже в травні місяці зустрічаємося з восьмикласниками, семикласниками, дев'ятикласниками, разом з молодіжною радою, з молоді, молодіжного простору. Ми проводимо опитування, щоб розуміти, що дітей цікавить, а на яку професію ти хотів піти. Так? Будемо співпрацювати. І тут величезна є робота підготовча, тому що ви розумієте, як важливо знайти тепер кадри вчителів, вчителів. Тих, хто буде обучати. Я думаю, що ми будемо перепрофілювати от саме вчителів перенавчати. Оце, мабуть, це нормальний підхід, так? Ось. А кого запрошувати ще ні, я так розумію. А, так, так. То нас же приїжджали, до речі, в третю школу, колись приїжджали з якогось училища, там показували швачки, там були хтось ще. І ми думаємо, можливо, щоб... І цей напрямок, да, і швачки, і манікюри, і парикмахери, все зрозуміло. Так, так, ті послуги, які потребують. Які популярні за запитом, у молоді, да, так, да, які саме у молоді, не то, що там хочу я, да, да, як людина вже старшого покоління, да, а те, що саме цікавить. Куди б ти пішов і що б ти працював, над чим ти працював би в своєму житті? Так що все це попереду, і це величезна робота, яку треба вже працювати над цим сьогодні. Ми обговорили все, але є таке досить складне питання, яке я зараз тобі задам. Воно з'явилось, коли мер розповідав, то телефонували і дзвонили. Напевно, найскладніше питання там, коли будували Славутич, ти ж маєш помнити, рекламували ось дитячий садочок, ось школа, все в одному мікрорайоні. Угу. Мабуть, навіть не треба дороги переходити. Чудовий Славутич. Да, да, да. І це славичан привчило, що все так комфортно. І ось таке запитання, я мабуть, його дочитаю повністю, як воно є, яким чином буде забезпечене підвізення дітей з Печерського кварталу до початкової школи в разі створення ЗШО-2. Про те, як доставляти і що робити з дітьми, так. Ви думали про це? Тобто, планували якось, що відповісти, мабуть, батькам, які турбуються за безпеку своєї дитини? Дякую активним батькам. Коли ми випрацьовували ці варіанти, територіальну доступність ми не враховували. Знаєте чому? Тому що, клієнт завжди правий, так? Закон працює на нього, так? А якщо взяти один із фактів, так? Чому ми не враховували? Якщо взяти 209, по-моєму, вихованців, вихованок старших груп в дошкільних закладах освіти. Із них 122 ходить не за своїм, в дитячі садочки, не за своїм територіальним розподілом. Так, не за своєю територією обслуговування. 122 із 209. Це 70. І ми собі тут думали, якщо вам подобається, що є? Із Добринського ходять в Талінське, мабуть. У Ріжське. У Ріжське, до Ріжське. Із Чернігівського ходять у Центр розвитку дітей, це Вільнюський. Це все добре. Так, їм це подобається, вони вибрали там свій заклад, який подобається і підходить. І кожен заклад дошкільної освіти має свою спеціалізацію, ми ж знаємо. Да, в нас дуже класні, потужні заклади дошкільної освіти. І вони ходять. А коли ми пропонуємо, що в другу школу, початкова школа, і в них вже є цей досвід, розумієте? Да. Вони ж не сьогодні народилися і зразу в школу йдуть, вони ж ходять в дитячий садочок, це ж напрацьований якийсь досвід. Але вони не хочуть підтримати нашу пропозицію, наші зміни, нашу концепцію. Вони праві. Вони мають на це право. Вони мають на це право. І більше 2 кілометрів – це так. Це так. В законі ж там нема кілометрів. Є. То ви, Олександра, не побачили. Є. І
Але там написано, що місцеве самоврядування за потреби організовує. Тобто оця потреба, в принципі, може бути обговорена на, значить, місцевим самоврядуванням. Так? І в зв'язку з економічним там всіми розрахунками, да, обґрунтованістю і так далі, все це може бути. Але ми вважаємо, управління освіти наполягає все-таки на тому, щоб батьки з розумінням віднеслися і підтримали. Якщо, але приймати рішення засновнику, Славутицькій міській раді, якщо засновник прийме один із варіантів наших, так, або опрацює і приймеш свій варіант, і ми будемо розуміти, що це питання на часі, що все-таки більше 2 кілометрів, то у нас є вже план дій. У нас є домовленості, ми вже написали заявку на те, що нам треба шкільні автобуси, 2. Ми написали про те, що у нас є план дій, як ми забезпечимо оцей безпечний перехід, і з Національною поліцією попрацюємо, так? Ми працюємо в цьому напрямку. Це гарне, обов'язково. Гарне рішення, так. Так, обов'язково це буде. Тим паче, що діти йдуть до, ну, до часу, ну, до, слухайте, там, ну, на 9-ту годину. Ну, це ж наша така відповідальність, ви розумієте? Да. Не дай Бог чогось трапиться на цьому шляху від школи до додому, да, де живе, або навпаки, від місця проживання до школи, це ж все наша відповідальність, наше управління освіти. Тому, звичайно, ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити там цю безпеку. Тобто, ну, давайте я наступне запитання від, ну, батьків, мабуть, від тих, хто, ну, ті, хто дивиться на дівчину, яка скаче на скакалки, давайте будемо реалістами. Ну, не всі школи згодні з реформою. Там всі є преподаватели, там різні є вчителі. От добре, що ми знайдемо консенсус з владою, з батьками. А на всяк випадок, я розумію, ну, у вас є от варіант, як там буває, там, варіант Б, варіант С. Якщо, ну, не вдасться зробити, ну, повномасштабний крок номер один, ну, для всіх шкіл. Тобто ви думали про, ну, я розумію, ви думали про реформування всіх шкіл з точки зору, мабуть, і загальноміської, з точки зору рівня міністерства, але словочани, то ж показували картинку, да? Не готові до хочуть, змін. Не готові до змін, і з цим треба буде якось, ну, соглашатися, боротися, я не знаю. Тобто, є у вас варіант Б, варіант С? Якщо Славутицька міська рада в цьому році не прийме ніякого рішення, ну, ніякого ви маєте не, ну, зробити перший крок, як ви так, плануєте. Так, не перейменує заклади загальної середньої освіти в ліцеї, не ну, новий тип закладу не відкриємо ми, да, тобто початкову школу, то ми можемо не отримати державної субвенції. Ми в цьому році вже втратили 7 мільйонів гривень. А наразі нам не вистачає 10 мільйонів гривень на зарплату тільки. Так? А субвенція підтримує, якщо ви робите кроки в сторону так, підтримує, так, реформи? І хоча формула розрахунку державної субвенції, вона однакова для всіх, але є там якісь хитрощі, які не розповідають фінансисти. Можливо, я як дилетантка в фінансовому плані щось говорю не так, то вибачте мене, фінансисти. Але нам наводили приклад. 2 абсолютно одинакові заклади освіти. Один перейменований ліцей, один заклад загальної середньої освіти. І кількість однакова учнів. Да, кількість, розуміємо, що да, за учнями йдеться все, за кількістю учнів, класів і так далі. От. І вони на рівному місці втрачають, той, хто не переназваний, втрачає 10 мільйонів гривень. Ну, це так говорили нам із доволі таки перевірених, да, джерел.
Тому я боюся, що ми будемо ще більше втрачати. А мало того, якщо ми не... Це буде нагрузка на місцевий бюджет, я так розумію. Все одно ж платити треба. Ми не можемо бути відмінною якоюсь іншою, знаєте, держава в державі. Ну, Славутич не може не зробити ці зміни. Славутич не може бути поза реформою. Ну, як це ще донести? І якщо оці 4 кроки, я вважаю, що він такий лайтовий, поступовий, ми підходимо тихенько, виважено, то якщо ми зараз нічого не будемо робити, то в 27-му році це буде набагато болісніше. Це треба ламати, буде щось треба ламати, буде. Да? Я так розумію. Ну, да? Так. Хорошо, крайній термін ухвалення рішення, в якому варіанті, ну от, зупинитись на цьому варіанті, чи все розробляти якийсь, більш м'який зараз, то більш складний на майбутнє. От, коли влада повинна прийняти рішення, щоб... До кінця квітня нам потрібно вже мати підставу для того, щоб видати наказ про прийом у перші класи. І для цього повинно бути рішення Славутицької міської ради про заклади загальної середньої освіти, про приведення у відповідність до законів України. Це не реформа. Ми поки що не говоримо про робочі місця. Ми говоримо про зміни, невеликі кроки, які ми продумали для того, щоб в цей складний час і для України, і для кожного українця не закривати школу. Да? Ми продумали про соціальний захист кожного педагога, педагогічного працівника. Да. Але педагогічні працівники теж не готові до змін. І яку ж ми крапку поставимо в нашій сьогоднішній розмові? Чекаємо, що будуть готові батьки, будуть готові керівники, і піти все ж на цей, з одного боку, простий шлях, відмовитись від першокласників, самий простий шлях. Ви відмовляєтесь від першокласників, вони збираються у другій школі, а ви працюєте далі так поетапно. Ну, на першому етапі, як і раніше. Без перших класів. Так, маю і хочу подякувати. Маю надію, що ми обов'язково разом з Славутицькою міською радою, разом з батьківською громадою, активною батьківською громадою. Але, будь ласка, я дуже хочу, щоб ви чули і нас. Розумієте? От чудово, українці навчилися боротися, борітися поборемо, да, казав наш Тарас. Але це вже класно. І я, правда, поважаю ту частину. Але ще нам треба одне дуже важливе таку якість придбати. Ще вміти, навчитися слухати, да, і признавати або приймати ще і іншу точку зору. Тому що наразі апріорі буде так, як я сказала, або як я сказав, або як ми сказали. Ну ні, не відчула конструктивного діалогу і я. І тут у нас, я маю на увазі ми, управління освіти. І тут у нас, знаєте, взаємні претензії до активних батьків, да? До педагогів. Від педагогів до нас, і у нас те ж саме. Тобто, да? ось така непроста історія. Але рухатись треба. Беремо всі, повторюю, зауваження, напрацювання, да? Доопрацювання, і виносимо виважене, смарт-виважене, покрокове, гуманне рішення. Дякую, Ніна Анатоліївна. Є надія, що буде конструктивний діалог з батьками і з владою, і ми у кінці квітня будемо вже спілкуватись на інші теми. Хоча, можливо, все. Все може бути, але це хочеться бути. Вірити але в найкраще. Хочеться, щоб у кінці квітня ми з вами не зустрічались, а йшло
по наміченому вам плану крок один був здійснений. Ну, хай не в повному обсязі, хай там якийсь 10% чогось. Управління освіти готове до будь-яких варіантів. Єдине тільки до своїх. Повинні бути конструктивні. Теж звертаю увагу до всіх наших критиканів, опонентів. Будь ласка, я ж запрошую до себе в управління освіти для конструктивного діалогу. Так? Для того, можливо, ми разом ще випрацюємо якісь, ще якийсь варіант. Але нам треба швидко, тому що часу немає. І ми не маємо втрачати в цьому році цей крок до змін. Дякую вам за розповідь. Я думаю, що конструктивний діалог повинен. Ви ж кажете, що ви готові зустрічатись. Ну, і батьки ж повинні думати про своїх дітей. У вас єдина ціль, щоб були щасливі ваші діти. Ваші діти словочани. Дякую вам і до побачення. І вам. До нових зустрічей. До побачення.